мені дали одіж. Я був у тюрмі, ви мене відвідали. Я був в лікарні, ви прийшли до мене. А праведники кажуть, ті, які працювали, чинили добро, жили не тільки для себе, не були самовлюблені, самозакохані. Ой ми, і так далі. І гординя розпирає груди. Ті люди служили людям. Слухайте, що відповів Божий син. Все, що ви зробили найменшому із цих людей, ви мені зробили. Наслідуйте благословенне царство Отця мого. Так почули ті, що справа, а зліва, знаєте, ліва партія комуністична, все вона ліва, і все вона ліва. Може, ти наліво ходиш? То слухай, що було сказано до тих мільйонів, що стояли наліво. Він їх розділив, і він сказав, я був голодний, ви мені не дали їсти. Я був нагий, ви мене не оділи. Я був спрагнений, ви не дали мені води. Я був у тюрмі, ви мене не відвідали, а ті з лівої сторони здивувалися і кажуть, Господі, а де ж ми тебе бачили? Я ставлю питання собі і вам, чому вони не побачили нужди бідної, нещасної, скаліченої людини? А тому ж життя було екоцентричне. Життя було направлено тільки для себе, ще для своїх діток і баї. І весь домашній рай. Вони не мали духовних очей. Вони були духовні сліпі. Вони користувалися земним. Їли, пили, спали, вставали, робили і оп'ять 25. Дорогі мої, люди, які не бачили потреб інших, до них Син Божий заявив, ви не зробили людям, ви не зробили мені. Ідіть, огонь прокляті. Дорогі мої, я закінчую. Другою стороною, це торкається кожної особистості чоловіка і жінки. Ми маємо на номер один покаятись в наших гріхах. Де б ми не жили, який би ми статус не мали, якою б ми мови не говорили, покаяння – це переміна життя, думок, поступків. Друге, кожна людина, яка покаялась, має жити вірою, праведний вірою житиме. Віра і людина, яка покаялась і увірувала, вона має думати за ближнього. Вона має перевіряти себе, як той юнак. Може, мене щось тримає? Да, ходжу в церкву, ходжу в дім молитви, співаю у хорі, навіть проповідую. Но щось тримає. Може, тебе тримає гординя. Може, тримає користолюбство. Може, тримає серебролюбіє. Може, блуд, п'янство чи інша якась недобра штука. Розв'яжися, ти сам не розв'яжешся, прийди зі своїм шнурком, не ходи як собака з ланцюгом на шиї, а піди до Ісуса і скажи, я не можу кинути п'янства, я не можу кинути курева, я не можу кинути, щоб не брехати, я не можу покинути духа непрощення і інших речей. Скажіть Ісусу, і Він розв'яже душу нашу, Він прийшов розв'язати зв'язаних людей. Тому що ніхто так не бажає людям свободи. Ніхто так не бажає тобі і мені щастя, миру, радості і свободи, як Божий Син, який висів на Христі. Він здобув мені і вам свободу на Голгофі. Віруй в нього, спасений будеш. Покайся, прощений будеш. Провір своє серце і йди з тим до Бога, і Він тебе помилує. І далі на тому віра не закінчується. Треба творити добрі діла, бо віра, Біблія каже, віра без діл є мертва. Хай вона євангельська. Вона може бути мертва, якщо без діл. Може православна, може католицька. Якщо тебе не тягне робити людям добро, з тобою є проблема і зі мною. Чому? Біблія говорить чітко і ясно, бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла. І мати то сказала чудові слова. Коли ти робиш добро, а люди на це не зважають, все рівно роби добро. Коли ти робиш добро, і люди тебе принижують і сміються, все рівно роби добро. Тому що це є твої особисті відносини між тобою і Богом. Дорогі мої, хай Бог благословить
Тепер відносно України. Що нам треба робити? Номер один. Любити свою країну. Бути патріотом своєї країни. Хто з Білорусі, будьте патріотами своєї Білорусі і моліться. Хто є росіяни, моліться за Росію, бо її чекає велика біда. А ми маємо молитись за нашу країну, бо так написано, щоб ми молились за свій народ і за всіх людей. Друге, що має робити християнин відносно держави, відносно українського народу? Номер два, молитись заступницькою молитвою за всіх людей, за український народ. Мойсей заступався за мільйони людей. Даниїл схиляв коліна і молився за Ізраїля. Визнавав гріхи і каявся. Хто нині ступиться за Україну? Політиків купа, промов блискучих купа, а віз до нині й там. Хіба не так? Чому? Розв'язка є в Божих руках, а йому слава належиться. Давайте у молитві. Ви можете сказати, о, що я можу зробити? Біблія каже, один Ілія помолився перед Богом, і небо закрилось. А 400 валових пророків скакали, біснувалися, і ні слуху, ні духу. Ну, став один муж і помолився за дощ, і пішов дощ. Хіба не так? Дорогі мої, за Україну треба молитись і заступатись, щоб Бог благословив наш народ і повернув лицем до себе. І останнє, четверте. Що нам робити? Нам треба... Третє. Нам треба наставляти наш народ. Русь хрещенная, сказав один чоловік, но не просвіщенная. Люди, прийнявши християнство, Біблії не знають. Тому нам треба третє завдання. Що нам робити? Нам треба вчити правди наш народ. Найперше, номер один, дітей. Друге, молодь. І третє, батьків, щоб правильно виховували дітей. І четверте, що нам робити для України? Робити добро. Роби добро. Не падай духом. Роби добро всім людям. І якщо у вас поганий настрій, зробіть комусь добре. Ваш настрій піде до гори раптово. Ви побачите, якщо вам нападає депресія, я дивуюся, що нині багато людей живуть в депресії, заховалися в хаті, очі вперли в стіну або в підлогу. Чого? Ти створена на добрі діла. Іди до людей, казав Некрасов, де гори слишиться, де трудно дишиться, будь перший там. І там тебе Бог благословить. Дорогі мої, встаємо до молитви. Я зайняв багато часу, але я закликаю до молитви. Якщо б ви хотіли, я разом з вами, я би встав на коліна. Як ви скажете? Народ! Давайте встанемо, це тепла земля. Станемо на коліна, помолимось за Україну і подякуємо за Америку. Амінь! Встаємо на коліна. Дорогий наш Господь, перед тобою схилені коліна тисячі і тисячі людей. Ми вдячні тобі за цей чудовий день, який ти створив, який назавжди відійде в історію, назавжди відійде в вічність. Ну нехай молитва цього натовпу, цих чудових людей, досягне небесного престолу. Найперше, ми дякуємо тобі за можливість бути разом, за можливість свобідно проповідувати, молитись і співати. Ми тобі вдячні, що маємо хліб і до хліба. Ми тобі вдячні за мирне небо над нами і за свободу. Слава, слава, слава тобі. І зараз ми молимось за нашу країну, за цей багатомільйонний народ, багатострадальний. Ти знаєш, скільки крові було пролито на нашій землі. Ти знаєш, скільки горя впало на народ український. Ти знаєш, скільки болю, скільки страдань винесла ця нація. Сьогодні ми молимось, Отче, в ім'я Ісуса Христа, прости гріх народу України. Прости гріхи наші і батьків наших. Освяти душі наші і даруй нам дух віри, надії і любові. Благослови Україну миром.
захисти її від агресії, захисти її від внутрішніх проблем. Дай покаяння нашій владі, від президента до сільського голови, щоб вони повернулись лицем до Тебе. А Ти благословиш, бо без Тебе нема успіху ні в якій країні, а з Тобою буде успіх, процвітання, благодать на благодать. Отче, дякуємо Тобі, що Ти почув нашу молитву. Ти благословиш Україну, Ти збережеш Америку, а Тобі слава! Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші.